Давно колись і діялось у нас на Україні. Жінка такого дорогого добра, як чоловічий розум. Коли добрі люди тільки колядують, сподіватися гостей. Та ще які гостей? Старості! От такого старого дурня, як і сам. Не сказавши ні слова дочці, за кого як хоче віддати, думає, що наша сестра коза, поженеш куди схочеш. Побачимо, побачимо, як попадеться нашому теляті вовка піймати. Благає стехо. Поможи, каже. Дівці дівку недовго збить з пантелику. А ще таку, як моя панночка? Піймав, не піймав, а погнатися можна. А вона поплаче, посумує, а далі нічогісінько. Тоді вже як теє, то вже ж і погуляю. А вже ж. Інша мудзусь, а я так візьмусь. Усе. Здається, що все. А що? Як прибрано? Хіба у нас сьогодні гості? Та ще які гості, якби ви знали. Чи не ще Ірина? А я знаю, тільки не скажу. Стеху, голубочко, ластівко моя, скажи, не муч. А що дасте? Скажу. Сережки або перстень, або що хочеш. Нічого не треба. Дайте тільки свій байбарак надіти сьогодні на вечорниці. Добре. Слухайте ж, сьогодні прийдуть старости. Від Назара. Від Назара. Та там же побачите, від кого. Хіба ж не від Назара? Стехо. Я нічого не знаю. Звідки ж мені клюшниці відати про панські діла? Ти смієшся з мене. Я заплачу. Їй-богу, заплачу. Та від кого ж більш? Вже пак не від старого молочая нашого полковника. Цур йому який нехороший. Тільки в нього паскудно й мовши про наливку та про вареники. Ось мій Назар. Мій чорнобривий. Усе про походи, про синє море, про татар та про турецьку землю. Страшно. А хороше так, що слухала б, не наслухалась. Наслухаєте ще й не любуєтесь, опісля може й обридне. О, крий Боже, до самої смерті, поки мру, все дивилась би та слухала його. Мало дня, мало ночі. Скажи мені, Стехо, чи ти любила коли, чи обнімала коли козацький стан високий? А коли цілуєш, що тоді? Як це, мабуть, любо, як це весело?
Ой, виявляю, що змаєша я, полюбила козака, не маю покоя, полюбила козака, не маю покоя. Я його боялась, а що ж потім сталось? На вулиці постричалась та й поцілувалась, на вулиці постричалась та й поцілувалась. А мати утрила, яке тобі діло, віддавайте заміж, коли надоїла, віддавайте заміж, коли надоїла. Гарно, а от кого це вивчили? Та від тебе ж. Коли це? Оце ще вигадали. Ой, лишенько. Хтось іде. Хто там? Я, відчиняй мерщі. Ну що, не було? Кого не було? Кого? Гостей. От полковника. Ні, не було. Гляди ж мені, ані телень. Отець Данило спасибі розрішив. Та що це їх нема так дало? Чи не злякались була за вірюх? Злякаються вони. Де ж пак? І в Горобину ніч приїдуть для такої панночки, як наша. Звичайно, звичайно. І ще пак. Такий старий, а панночка. Сама ти стара сорока без хвоста. Диви, зараз розсердились. Хіба ж я на вас? Так що ж, що не на мене? Так на мого полковника. А панночка? Чи ж ви з нею говорили, що вона? А що вона? Її діло таке, що звелять, те й роби. Воно ще молоде, дурне. А твоє діло навчить її врозумить, що любов і все таке і прочі нікчемне, дурниць. Та це я розумію. Тільки з якого кінця почати не знаю. Вона, бачите, полюбила Назара, так ще й сказати не можна. Ось і сьогодні мені говорила. Моли, каже, Бога стехо, щоб швидше я вийшла заміж за Назара. Половину свого добра віддам. А ти й повірила. А чого ж ні? Вона така добренька. Дурна ти, дурна. А коли я сам тобі все добро віддам, що тоді буде, а? Мало що люди обіщають, коли їм припаде нужда. Годі не знать, що базікать. Піди лишень до Галі та поговори з нею хорошенько, по-своєму. І коли теє, то завтра і між нами, онеє. Казав пан кожух дам, та й слово його тепле. Забожіться, що женитесь. Тоді їй Богу все зроблю. Отже, їй Богу, дали б. Женитесь. Еге. На мені? Як коржа, так і коржа. Як спечемо, так і дамо. Уже ти в мені в печінках сидиш із своїми витребеньки. Які тут витребеньки? Ну, добре, добре. Тільки слухай. Треба діло скомпонувати так, щоб вона не знала, від кого старости. Потім, чи можна мені буде піти на вечорниці? Пустіть, будьте ласкаві, хоч послідній разочок. У тебе тільки й на думці, що вечорниці. Ну, вже мені там ото вилихав. Чи не казала вона вам, стара паплюга, чого? Що ж, ще з козаками танцюю? А як ви жартуєте з молодицями, так я ж нічого. Годі, годі, іди вже. Та поклич до мене Галю, а за тим сама. Та вже мені не вчить. Та як ділом повернуть. Злигався з дияволом. Ну що ж, у такому ділі, як не крути, треба або чорта, або жінки. Іж ти. Куди кір пугне? Стривай, думай собі, голубко, та гадай, що... А воно зовсім не так буде. Як подумаєш, старий чоловік усім лучше від молодого. Тихо, ти сама не знаєш, що ти говориш. Молодий! Докучливий та ревнивий. А старий тихий, тихий та покірний. Мужичка.
Черкасах, а то і самому Чигирині. Гуляй собі з полковничою булавою, і тобі почот, і тобі слава, і червінці до себе гарбай, все твоє, а пуще всього червінці. Їх люди по духу чують. Все кланяються. Шутки. Тесть полковника. От тобі й сотник. Називають мене двуличним. Дурні. Дурні. Бо як говорити про вогонь, так і лізти в вогонь. Або як про чорнобриву сироту, так і женитись на ній. Брехня. Від вогню подальшу. Женись не на чорних бровах, не на карих очах, а на хуторах та млинах, так і будеш чоловіком, а не дурним. Хіба ти думаєш, що не обридне цілісінький вік дивитись на тебе одну? Той, гляди, розлюбить. Назар? О, ні, ніколи в світі. А що ж, хіба він тобі побожився? А то ж. А ти й повірила? А я й без божби повірила б. Ой, схаменись, дочка, та послухай батьківського совіту. Добре, що я вже такий, що обіщав, те й зроблю. Ну, не дай я тобі приданого. Що ти тоді робитимеш? Те, що всі роблять, заробляла б. А що лучше? Чи самі робити, чи дивитися, як другі на тебе роблять? Як кому? Ото той горе, що ти ще дурний. Я б тобі багатько дечого сказав, та ніколи. Того й гляди, що на поріг сорости. А чи є у тебе рушники? Є, є. Яка я рада. Чи вам так весело? Весело, дуже весело. Гляди ж, не піднеси гарбуза. Як це можна? Здається, діло добре йде. Свати приїхали. Свати. Приїхали. Оце ж як ти мене злякала. Піди ж у свою кімнату та прийдеш, як покличу. Добре, сідайте, будьте гостями. А звідки вас Бог несе? Чи здалека, чи зблизька? Може, ви охотники які? Може, рибалки? А може, вольні козаки? І рибалки, і вольні козаки. Ми люди німецькі. Ідемо з землі турецької. Раз дома в нашій землі випала порожня. Я й кажу товаришу, що нам дивитися на погоду? Ходім лишень пошукаємо звіриного сліду. От і пішли. Ходили, ходили, нічого не знайшли. Аж гульк назустріч нам іде князь. Піднімає угору плечі і говорить
такі й речі. Гей ви, охотники, ловці, молодці, покажіть мені дружбу. Трапилась мені куниця, красная дівиця. Дівиця. Не їм, не п'ю і не сплю з того часу. Все думаю, як би її дістати. Поможіть мені її піймати, тоді чого душа ваша забажає? Все просіти, все дам. Або 10 городів, хоч 39 кладів, хоч чого хочете. Ну, нам того й треба. Пішли ми по слідам, по усім городам, по усім усюди. І у Німеччину, і у Туреччину. Всі царства й государства пройшли, а все ж куниці не знайшли. От ми й кажемо князю, що за диво та звірюка? Хіба де кращої немає? Ходімо другої шукати. Та де тобі? Наш князь і слухати не хоче. Де вже, каже, я не бував? Де вже, каже, я не з'їздив? В яких царствах, в яких государствах не бував? Але такої куниці сиріч красної дівиці не видав. Пішли ми в 5 по сліду, і якраз все село зайшли, як і одразу, як не знаємо. Тут 5 випала по...